Збільшення коефіцієнту індексації як для юридичних, так і для фізичних осіб, котрі орендують землю, спричинене інфляцією в країні. Вирахували його, виходячи з індексу споживчих цін за 2015 рік. Ріст плати за землю вже відчули обидві категорії платників податків. Предприниматели, которые арендуют земельную, арендуют земли, должны уплачивать налог с учетом коэффициента, который составляет по состоянию на 1 января 2016 года составляет 1,433. Значит, коэффициент применяется кумулятивно с учетом коэффициента прошлого года. То есть берется прошлый год, был коэффициент 1,249, и плюс к этому еще идет коэффициент 1,433. Новий коефіцієнт застосовується до нормативно-грошової оцінки і далі сума розраховується по звичній схемі за декларацією. Після ж розбивається на 12 місяців. Наприклад, якщо грошова нормативна оцінка землі – 100 тисяч гривень, то у минулому році її помножували на коефіцієнт 1,249. В цьому сума збільшується на 1,433. Спеціалісти наводять конкретні приклади. Зокрема, скільки тепер в рік платитиме юридична особа, котра орендує в Красноармійську земельну ділянку площею 4800 квадратних метрів. Наприклад, підприємство в межах міста Красноармійська сплачувало в 2015 році 14,1 тисячу гривень орендна плата за землю, у 2016 році буде сплачувати 20 тисяч гривень. Підприємство по Красноармійському району по землям сільгосппризначення сплачувало 29 тисяч гривень у 2015 році, у 2016 буде сплачувати 34,9 тисяч гривень. Це річна сума, вона рівними частками, 1/12 сплачується щомісяця 30 числа. Відчутне збільшення плати за оренду землі і для фізичних осіб. Если в прошлом году с оценочной стоимости земли 124 900 и отсюда 3%, на год сумма была предпринимателя 3747, то в этом году общая сумма арендной платы будет составлять 5369 гривен. Ну, это приблизительно полтора раза идет как бы удорожание. Обсяг орендної плати залежить не лише від коефіцієнту індексації, а від ставок, котрі встановлюються вже безпосередньо органами місцевого самоврядування. На відміну від сусідніх міст, у Красноармійську в останні роки ставка на оренду землі була єдиною як для центру, так і околиць міста. Більше того, встановлена на мінімально дозволеному законодавством рівні. Найближчим часом міська рада планує кардинально змінити ситуацію з метою наповнення бюджету і справедливого розподілу орендних ставок в залежності від зон ведення під підприємницької діяльності. На ближайшее заседание городского совета выносится вопрос о внесении изменений в решение по местным налогам и сборам. До 1 января 2016 года действовала такая норма, что арендная плата за землю на всей территории города установлена на минимальном уровне, это 3% от нормативно-денежной оценки. Сейчас, после принятия решения, будет градация в зависимости от зон города от 3% до 12% максимально. З нового року дещо змінено і саму схему сплати оренди за землю. Есть договор аренды с местными органами власти. Этого достаточно для начисления и уплаты арендной платы. Сплату оренди за землю здійснюють щомісяця рівними частинами до 30-го числа місяця, який слідує за звітним.